Найкращий та дуже символічний подарунок до Дня Збройних Сил. 60 українських воїнів повернулися додому з російського полону. Серед них і офіцери, і рядові, і сержанти. Є і оборонці Маріуполя, є і поранені. І більше про цю топ-новину детальніше буду говорити з Андрієм Юсовим, представником прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони. Я вас вітаю, пане Андрію, зі святом. Слава Україні! Героям слава, вітаю студію, вітаю всіх глядачів національного марафону, всю Україну. Справді, сьогодні важливий день, День Збройних Сил України і день повернення полонених українців додому. 60 українців тепер вдома. Ви знаєте, я от просто думаю, як мені пощастило. Минулого разу так само у мене в ефірі ви повідомляли цю радісну новину. Розкажіть, де вони зараз, в якому стані, що з ними? Власне, ось щойно закінчився обмін, і, власне, із польових умов звільнені захисники зараз знаходяться в медичному закладі, надається вся необхідна допомога першочергова. Серед звільнених з полону, нагадаємо, що це 58 захисників, дві захисниці. Є в тому числі і поранені, і тяжко, в тяжкому стані, тяжко поранені. Тому перед подальшою реабілітацією, відновленням необхідно надати першочергову допомогу. І така допомога українськими лікарями і медичними військами, і цивільними лікарями зараз ціла команда працює, надається. І сьогодні справді дуже символічно, 6 грудня 60-х повернулися, і робота триває вже над подальшими обмінами. Після такої зустрічі тут були представники всіх підрозділів, командування, представники об'єднань родин наших захисників. І власне, після цієї зустрічі буде довга реабілітація, особисто в закладах. Все для цього готово, вся необхідна допомога надається. І знову я хочу вас попросити передати нашим героям, що їх дуже чекали. І ми дякуємо, що вони вистояли. Обміни. Наскільки активно РФ йде на обмін? І от кого вони просять віддати? Так, обов'язково перекажу вітання. Це справді емоції, які неможливо підробити. Це люди, які після місяців полону в тяжко-важкому фізичному стані, важкому емоційному стані, але потрапляючи на рідну землю, в них відчувається піднесення, і це піднесення натикає, власне, робити далі і готувати подальші обміни, на чим координаційні штаби працюють. Чи важко говорити з агресорами і рашистами? Так, звичайно, важко. Ці перемовини, цей процес, на жаль, ніколи не простий. Але, тим не менше, Україна такою об'єднаною спільною позицією, спільною роботою і держави, і сімей, координаційного штабу, суспільства, ЗМІ, нам вдається, показуючи цю єдину позицію, змушувати і агресора, ну, скажімо так, робити речі, які потрібні нам. Так і рашисти повертаються додому. Але нам головне повертати своїх. Звичайно, є ті, кого вони хотіли би бачити більше. Ну, зрозуміло, офіцери багато говорять там про інші якісь окремі підрозділи. Ми не будемо зараз це коментувати. Але нас не цікавить, кого вони хочуть бачити. Нас цікавить, кого нам потрібно забирати усіх. І, безумовно, це і буде робитися. Сьогодні справді це захисники Азовсталі, 34 оборонці Маріуполя, це морпіхи, прикордонники. На жаль, залишається ще чимало наших полоні, і, безумовно, ця робота буде тривати. Чи вдається встановити долі тих, наприклад, і чи практикують те, що практикували 8 років поспіль росіяни? Це просто заперечення, що деякі люди перебувають в їхньому полоні. І чи вдається вам все ж таки доводити, що ці люди у них? Ну, ось, на прикладі сьогоднішнього обміну, як і на попередніх, ми просто констатуємо, що частина звільнених з полону були підтверджені Міжнародним комітетом Червоного Хреста, це означає, що рашисти підтвердили перебування цих українців у них в полоні. Частина такого статусу не мала. Були обміни, коли повертались люди, навіть які формально числились безвісти зниклими, тобто статус пошуку особи. Україну це не зупиняє, ми збираємо найменшу інформацію, часто в неформальний спосіб,
І головне для нас підтвердження, що насправді є ознаки найменші, що людина в полоні. І тоді так повертаються і будуть повертатися. Сьогодні плюс 60 – це означає, що 1191 захисник звільнений станом на сьогодні від початку повномасштабного вторгнення, від початку повномасштабної агресії. І не можу вас не спитати за програму «Хочу жити». Яка ситуація? Чи зростає кількість звернень від росіян, від мобілізованих? Тому що ми з вами якось спілкувалися, ви були героєм мого спецпроекту саме щодо цієї програми. Зростає кількість і чи більше росіян здається саме за цим проектом? Ну, стабільно десь понад 100 контактів, тобто це дзвінків і звернень від російських окупантів, або потенційних окупантів, мобілізованих на гарячій лінії «Хочу жити, хочу жити». Ідея відбувається, тобто сотні заявок в обробці, і ну, це в тому числі категорія, яка постійно поповнюється і стає лише більшою, меншою вона не стає. Сьогодні, як і попередні рази, ті расисти, які повертались з українського полону назад, отримали нагадування, інформацію, візитні картки проекту «Хочу жити». І вони запевняли, звичайно, що ніхто з них не хоче повертатися в ролі окупанта в Україну, але ми розуміємо, що вони повертаються в авторитарну державу, де їх може ніхто не спитати. І ось, власне, якщо вони все ж таки опиняться в ролі гарматного м'яса, то вони вже знають, що Україна – це цивілізована демократична країна, і краще здатись в полон і зберегти життя. І передати цю інформацію іншим своїм знайомим, рідним, які можуть потерпати в такий спосіб від мобілізації Путіна і не хочуть бруднити руки в криві. У росіян є така можливість, і ми закликаємо користуватись нею, зберегти життя, гідність і не ставатися учасниками злочину. Багато людей це розуміють і так і роблять. А просяться лишитися в Україні? Так, є відмовники, які не хочуть повертатись до Росії, принаймні до Росії Путіна. Я хочу наголосити, що жоден російський військовополонений, який добровільно здався в полон за проектом, за програмою «Хочу жити», і не хоче повертатись до Росії, силоміць не повертається, всі його права захищені, у нього тут нормальні умови отримання. А от яка доля чекає на російських полонених, які повертаються? Яка у вас інформація, розвіддані є? Є інформація, з ними спецслужби в тому числі проводять жорстку роботу і стосовно проведення подальших якихось іпсо-провокацій проти України. Часто це супроводжується із терором, в тому числі їхніх родин. І це окрема тема, тому що в випадку Росії Міжнародний комітет Червоного Хреста має і міжнародні організації спостерігати і моніторити не лише дотримання прав українських військовополонених в Росії, але в тому числі і дотримання прав російських військовополонених, які повернулись до Росії, щоб з ними все було гаразд після повернення в цій недемократичній і неправовій державі. І я вам дякую за розмову, але найбільше дякую вам за радісну новину. Буду сподіватися, що знову в ефірі ми почуємо від вас такі звістки радісні про звільнення наших... Обов'язково, незабаром. Я дякую вам. До нової зустрічі. Це був Андрій Юсов, представник прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони.